Доброго дня всім. Ось так я збираю насіння. Так, тут вже позбирала. Сухих мало. Ось. Квіточки сухі. Збираються на насіння. Ось так. Тут жмелик. Ці сухі квіточки збираю отак і кладу їх у кульочок. Бачите, скільки я вже назбирала? Ось так я збираю все насіння. Тут так його багато, що можна засіяти всі схили наші. А тут Вася сидить, мені допомагає. Це ж краще, коли росте. Ось така краса, ніж амброзія, правда? Нехай будуть чорнобривці на схилах, аніж амброзія. А гератом теж збираю насіння. Може, він в мене буде рости, бо я багато років сіяла, а він не сходив. А в цьому році ось кущик є. А ще так. Якщо позбирати всі сухі квіточки, то ця ще не досохла, вона досохне, я її теж зберу. То буде виглядати краще. Кущик буде охайніше. А отут був чорнобривчик, він зовсім засох. Бо туди Аліска іноді ходила по своїм потребам і зіпсувала мені великий кущ чорнобривців. Тепер тут пусто. А Вася на своєму улюбленому місці. Так гарно починати відео не з ракетних атак, а з квітів, з котів, правда? Ось. Які хлорофіту ми тут. Багато квітів в мене. Є що показувати, але яке ми життя маємо, таке і відео. Правда, Вась? Правда, Вась? Ось, як багато насіння я вже позбирала. Цілий мішечок. Тут є ще деякі нестандартні попадання, але ж це треба буде все поперебирати. Там майорчик. Є. Десь я його не бачу навіть. Ось він. Ось майорчик. Треба буде перебрати і відділити. До речі, чорнобривці – це ж лікарська рослина. Дивіться, яке воно красиве. Одна квіточка на стаканок ропу і можна пити як чай. Навіть сухе. Я довіряю рецептам Наталі Земної. І ось в неї в коментарях люди діляться досвідом вживання такого чаю під час запалення підшлункової, коли не допомагає ніяка дієта, то вони пишуть, що саме такий чай створив диво. І окрім користі для підшлункової залози, Наталя Земна пише та каже, що чорнобривці нормалізують стан печінки та шлунка. А ще вони добре гоять рани, знімають запальні процеси і лікують дерматит. А ще вони знижують зміст цукру в крові, поліпшують обмін речовин і мають бактерицидну дію. І хоч всякі воксчекери пишуть, що це не доведено, але виникає питання, чому люди лікуються і кажуть, що їм допомогло, а ваша доказова медицина і досі про це нічого не знає. 3 вересня, 31 градус в тіні. Спека ще продовжується у нас. Вересень, в Києві спекотний місяць. І з тих пір, як у нас попиляли дерева, то стало у мене тут ще спекотніше. Взагалі-то у нас в Києві дуже погано доглядають
за деревами комунальні служби. Замість того, щоб їх вчасно прорідити і сформувати, вони їх просто доводять до аварійного стану, а потім отак спилюють, залишаючи просто стовбур. Ну, яка ж розповідь без Васі. Прийшов Вася. Він ходить за мною хвостиком, як прив'язаний. Куди я, туди й Вася. Ось як він лапками. Лапки звішує і відпочиває. Ось я собі зробила чай і буду його пити з тортиком. Це тортик ще зі вчора в мене залишилося. Кусочок був великий, я половинку вчора з'їла, а другу половинку зараз з'їм. І чай такий дуже смачний, зараз покажу. Ось такий чай. Це не реклама, це просто я хочу показати. Така велика упаковка, тут багато його, тому я її і замовила, таку упаковку. Дуже смачний чай, мені дуже подобається. Але це не реклама, це просто я ділюся своїми вподобаннями, що я їм, що я п'ю і чим втішаюся зараз під час цих ракетних атак. Ось як ви думаєте, є сенс займатися ось такими черенками? Ось так вони в мене, може там їм темно було. Але ж корінчики вони пустили. Корінчики є, а чомусь отаке листя, яке відпадає. Оце листя відпадає. І це також. Це взагалі засох. Традесканції щось дуже погано в мене ростуть. Я не знаю, чого їм не вистачає. Зараз будемо розбиратися. Якщо нема ніякого сенсу, то я це все просто викину. Що залишилося, тут я думаю, що і нема що висаджувати. Оце, мабуть, не життєздатне. А оце можна спробувати посадити, поки воно ще зовсім не пропало. Бо дива трапляються. Воно може ще й непогано рости, якщо скоріше посадити. Мабуть, не можна канхоє так довго тримати у воді. Чи може краще його одразу висаджувати в землю. Ну, ось, якось посадила так. Тільки почала висаджувати, як взяли, вимкнули світло. Так і в темряві, і працюю. За це все нашим ворогам від нас одні прокляття. От. Посадила, поливаю. Поки що вода у суху землю погано просочується. Може, це інший вид каланхоя, точніше не вид, а сорт. Цей червоний, точно, я знаю, бо він цвів. Але які слабенькі в нього ці черенки, не знаю, що вийде чи не вийде. Подивимось. Ось кінцевий результат пересадки. Буду дивитись, що буде далі з ними, чи будуть вони рости у землі, чи як буде. Бачите, як в мене темно. Дуже швидко потемніло, світло вимкнули. Я зараз думаю, що мені робити, чи мені йти на вулицю, чи мені залишитися вдома.